Всех вітаю на каналі Остап Донстар. Сьогодні ми продовжимо. Baldur's Gate рубать. На минулому стрімі. Я не знаю, коли ми почали. Хотіли зайти в цей. В призму цю. Я так поняв, що. Я не поняв хто. Я не зрозумів, хто це сказав, чи Shadow, чи ота подруга. Типу, ні, не надо, я хз, я так і не поняв, але на всякий випадок в нас є два збереження. Типу, от, це до призми, там, де ми заходили, і, власне, в призмі, тож, якщо що, походим, подивимося, що тут є, як воно, і, якщо що, перезагрузимося там. Це вишньовий сок. О. Ми тут можемо проїхати чи що? Тут якась висить емблемка. Астральна гравітація. Три рази. Ого. Ого. Три рази збільшується, це нормально. Можу сразу випрыгнути. Космос. Ну давайте подивимося, короче, може знайдемо. Ано. А вони будуть просто пішочком бігати. Блін, ну я хочу потестити оцю волину, яку ми знайшли. Оцю. Легендарна шмотка. Ну і взагалі якийсь весь сет зібрався інтересний. У нас є щит з ударом. Це взагалі шикарний щит, я не знаю. Кайфую. Can't give up now. Так, ну збереження є, побігали. Тоді. Може зараз знайдемо когось. Я щось не зовсім розумію, куди йти. Можливо, нам треба сюди. А ми допригнемо. Так. Якась скоренька лежить. Голодіжка. Так. Куди далі? Нам туди треба? Нам туди прийти чи що? Такі питання наші. Для чого? Так. Ну це ми вернемося. Може треба вернутися. Блін, куди його? Так що сюди? Щось я поки не зовсім розумію, куди йти. Так, а я щось не подивився, що в нас тут купа лежить. Уф. Продукти. О, хілка хороша. Сюди ми то допригнемо, тільки нашу. Тяжкий арбалет. У нас ніхто з тяжким не ходить, окрім... Вона просто може його носити. Скільки ми її ще взяли талант хороший. Ну тут демедж буде більше трошки, да. Хай буде і сокеру і дали класно. Ну так як нас гітяночкою, то відносини там супер. Суперські, я не знаю, майже максимально. Ми можемо, що хочеш. Говорити. Так. Не бояться. Блін, ну я не знаю, якщо я сюди пригну, я ж більше нікуди її не дотягнусь, в принципі. Я поки не розумію, куди йти.
Йдемо сюди. Це телепорт. Йо. Приветствую. In spite of all my warnings. Блін, оце вона каже жаль. Disappointing. Чому жаль? Come. We will talk in private. Just the two of us. Якось самому не дуже хочеться йти, якщо чесно. Чесно скажу, не дуже хочеться самому кудись йти. Вона ж все равно, ну, всі ж бачили її, в принципі, так що я... Suit yourself. But only the leader of your group is coming in. Okay. I will not allow anyone else. Oh, don't look at me. That is all yours. I may have made a mistake trusting you. Чего? I told you to stay away from the Githyanki. But you just couldn't help yourself. Що це значить? Я не зовсім не розумію, що це таке. You are a worthy ally. Sure. I told you I stole the artifact from someone. Well, I stole it from Vlakith. Since then, she has become desperate. Vlakith wants me dead because I know her secret. It is a secret so great that if her people ever found out, that would be the end of her rule, the end of her. That same secret is how I've been protecting you from the Absolute. I can hear your thoughts. You think I'm lying. Vlakith warned you that I would try to deceive you. But consider this, what reason have I to deceive you? I want the same thing as you, freedom. I'm on your side. I have been since the very beginning. О, подарочок. А не. А я ей верю. It seems I was right to put my faith in you after all. Thank you. Vlakith will be furious, to make no mention of your Githyanki companion. The Lich Queen fears nothing more than the loss of her empire. The knowledge I have of her deception will bring that about. Я зберігся на всякий випадок, но поки мене все влаштовує. Vlakith is lying to the Githyanki. They believe she knows how their beloved mother Gith defeated the Mind Flayer Empire. But she does not. If the Illithids would ever rise to power again, she would be incapable of stopping them. And if her people found out about her impotence, there would be mutiny, revolution, the end of her rule. But that very power, the power to resist Illithid control, which Vlakith only pretends to know, is how I've been protecting you. I suppose she hoped to extract it from my corpse. Since you spared me that fate, she will come for you. Та, на здоров'я. She most certainly will. I have delayed long enough. The next attack is overdue, and I can't risk you being caught in the middle of it. I need you out there, searching for the Absolute. You were on the right path, to Moonrise Towers. Return to it.
Если ты поднимешь мне два левела и до шмота, да. Спасибо. Якщо... Що? Vlaketh does not lie to her faithful. Open your mind. Show me. Your mind tingles. Lysel seeks entrance. Your thoughts become one. She sees the truth of your confrontation in an instant. Vlaketh Tafkinazin. I see only madness. Vlaketh bears the full might of Tunarath's arms and the covenant of the great mother Gith. Skvar, we are leaving this place now. Окей. Ми получили. Ого, благословення ще получили. Cool. Мені подобається. Хороші бафи. Ну що, погнали, зараз буде місяць, походу. Ні, почекай. Трошечки подивимося, що тут є, якщо чесно. Хоч подивитися, як воно тут все. Вау. Так, ні. Мені треба віддалити камеру. А я не можу, да? Вона як... Так, я буду заліз не туди, ага. Я просто хочу подивитися, що тут є, в принципі. Ну, в принципі, окей. Мене все влаштовує, якщо чесно. Поки, це що, якийсь череп? Получається. Це руки. От одна рука. Тут друга рука. Це ребра. Грудна клітина. Що тут взагалі відбувається, я не розумію. Ну, ящичок знайшли один. В принципі, що по карті? В карті тут більше нічого немає. Пішли. Все, зараз будуть проблеми. Та ладно, я думаю, у нас все получиться, у нас вже нова пушечка. I'm glad you came to your senses. Now leave before the others come for us. Ой, красота. Всі так світяться класно. Опа, level up, а я що казав? Level up. Йой, скільки насипали тоді досвіду, я не знаю, бо ми буквально недавно получали. Не зря, все cool. Я тільки сказав, тільки підсип левела. Просто підсип левела. Так, що за особливості класу? Це так пасіва, понімаю. Від деяких заклин. Ага, від якихось заклинань можна. Круто, хорошо, бо мене часто ці заклинання місять. І ХП більше. 52 таке саме. Бо в нас один і той самий клас з Астаріоном. Просто він. Так. Тільки в мене шаду не качнулась. Так, а це що в неї? Видаючися атлет імені. Хорошо. Ну, якісь тарілки, коротше. Окей. Ну, не сказав би щось корисне. Тільки в мене. Тут не вистачає 46 XP. Зараз ми підемо тоді в лагерьочок, поміняємо персонажа. Візьмемо Карлах і левел піднімемо, по ідеї. А я не можу тут, да? Тут я не можу. Ну, значить, ми виходимо і місимося, виходить. Так, да, я не можу тут використовувати швидкий якийсь телепорт. Ну, потопали. Зараз буде веселищем. Зараз ми XP піднімемо. Ну, сьомий левел, хорошо, зараз ще Shadow піднімемо левел, буде в найбільше хітпоінтів. Так, все, он пішла жара, мене вже зустрічають пацани. А знаєте, що ми можемо, а ми не можемо відкривати, ладно. Ну що, ну, тут ховатися нема що, давайте, погнали, місимся. Сюди, на, гітяночки. Окей, а я думав, що їх оставити, а вони виявилися такими трошки конченими, на жаль. Надо цього підрізати обов'язково. Ага, щоб попадати, було б класно. Стаємо сюди тоді.
А ні, дуже велика відстань. Мені треба Shadow вивести вперед в вовкану місити, що вона їх дуже не любить. Я це пам'ятаю. О, май гад. Так. На, получай. Так, трошки відійдемо подалі. Нам головне відстань тримати. Це за зривочком буде. Ну там же лиця немає. Майже половина. Надо оцього виносити. Чи цю. Це вона ж, так? Так, ну що, пробуємо? Як на неї спрацює некритично ця тема? Ой, хорошо спрацювало. Ой, хорошо. А це я себе бафую? Тобто я не розумію. Я її закалив? Ну що, я її закалив? Пробудження, це, по-моєму, демедж. Це декількох ворогів. Ні, мені от кровотечу треба нанести. Ой, хороша сакера, ми її віддамо нашій подружці. Ні, все супер. Ми перегружатися не будемо. Все вийшло так, як має бути. Що це таке? А, в смислі? Я призвав сокиру? Ніфіга. Давай. Лол. І в неї якісь хітпоінти в цій сокири? 20 хп і на 9 ходів. Вау, класно. Ніколи не користувався, але дуже корисно. Так, ну... Я можу, да, підрізати? Мене ніхто не трогає, бо це підрізком. Все, мінус. Давай ще цю. Красиво. Ні, ну з сьомим левелом ми можемо. Я думаю, ми можемо справитись. Нам тільки треба буде відновитися, відхилитися. Щоб у нас був хіл, щоб ми спасли ту подругу. Прям... Так, що у нас тут не вистачає? Ну як треба місити? А так треба стріляти. Так, а тут отак зробимо. Так що? Ні-ні-ні. Це який? В них левел перший, в мене левел сьомий. Забийте. Так, що тут є? Дворучний меч, якийсь душерез. Оце інтересно. Це дуже інтересно, ну. Блін, ні, в мене... Можемо ще одного призвати? Давайте призвемо ще одного. Вони якось міняються? Ага, я поняв, значить не може бути двох. Може бути тільки одна. Прикольно. Єс. Ще разок. Блін, і дальність класна. Дальність вообще шикарна. Надо цю сокиру віддати Карло. Хай побігає з... Так. Промахнув, все, ладно. Ну да, попало. Демедж получаємо. Підтримку. Окей. На. Гуріть, собаки. Так. Єс, так. Трошки відхилуюсь. Нічого страшного, думаю, не станеться. Так. Я думаю, якщо вона винесе пару вибухів, їй полегше. Красиво. Сокира якась дуже класна. А я не Нинева нажав? Що? В смислі? Я промахнувся по цілі, я таке вже не перший раз бачу. Диви. Левел ап. Хорошо. Блін, це прикольно. У Shadow прикольне скілево. Вона шикарна. Вона ж... Так. Так, єс. Попав. Ну, це страшно.
Я думаю, ми це благословенніше відпрацюємо тут. Ми ж просто так не вийдемо з цього місця, виходить. Так, ти можеш стріляти. І ти можеш стріляти. З великого арбалета, тяжко. Під удар. Больно. Ну блін, це призвана зброя, дуже круто виглядає. Все, мінус. Ну дуже круто. Мені дуже подобається. Так, окей. Very well. Що у нас тут золото? Арбалет гетьянки. 7.16. Зараз подивимося, може це і краще, ніж те, що ми дали. Меч гетьянки. Ми такого понабирали, по-моєму. Так, зараз подивимося. Так, 3.12. 6.15. Блін, ні, це круче, тяжолий, хороший. Так, забули шедоу качнуть. В неї, по-моєму, якщо левел піднімається, то в неї хп відновлюється. Зараз перевіримо. Повинно. Так, особливості класа якісь. Окей. Я можу вибрати якісь заклинання левела 4-го. Защита від смерті. Це класний скіл. Я думаю взяти замість цього оце. Бо я цим не користуюся. В принципі, перший скіл, ну, оці перші, вони топчик. От хіл, оці надо. Це прям дуже хорошо. Це просто ренджова возрождалка. Я трачу на це дію. А оце дуже круто. Це нереально круто. З нею ми зможемо спасти на всякий випадок ту подругу. Типу, круто. А це що? Шо, блін, це Shadow Heart якась імбанута. Офігеть. Вона когось призиває. Вона когось оживляє, наносить лучевий демедж, хілить, ну, хілить дуже шикарно. Я не знаю, це топ. Вона топ персонаж. Нереально крута, просто. Просто топ. Нереально крутий персонаж. Ні, левел, ні, бачите, левел піднявся, хп піднялося, але демедж остався. Я думаю, нам просто присумували додаткові хп, які піднялися з левелом. Ну, в принципі, логічно. В принципі, логічно. Що, вертаємося? Зараз нас будуть місити ще тут. Будуть місити тут нас чи ні? В лагер. Я не можу вернутися в лагерючок. Я можу відхилитись, що, власне, певно, треба. На телепорт я не можу їздити звідси. Телепорт я звідси їздити не можу, але, походу, зараз на нас будуть всі атакувати. Ці гітяни, які будуть. Так, ні, от телепортик є, все. І лагерячок можемо вийти. Все, виходимо звідси. Ух. Зараз ми перекомбінуємо команду. Блін, в інвентарі зараз. Ми заберемо тільки Дешу. Ми заберемо звідси пронзатель кожи. Я думаю, цей тяжкий арбаліт її оставимо. Страшно. Монострел заберемо звідси. Ми якийсь довгий меч знайшли, класний. Тоже, двуручний. Кому ми його дали, чи ким взяли, я вже не пам'ятаю. Так, треба багато чого продавати. Блін, десь був класний меч. Якого він якості. А, от він, синій, 5.18 демедж. Це дворучний, я так розумію.
Окей, ми його дамо Карлах. А в неї є, якщо що, молот. В принципі, хай з молотом і буде. Є молот, є довгий меч гітьянки, тобто ми її не залишаємо без шмота. Це ми повитягуємо, правда, ми це все попродаємо. Їй це не треба, нам треба до якогось торгаша зайти. Так, от, короткий меч гітьянки теж продамо, еліксир кровожадності якийсь. Свитки забираємо. Це продамо. Це нам треба. Слиток срібла. Противоядя хай буде. Зілечко. Ну, і золото витягуємо, звісно. Все, ми все забрали, окрім... Хоча ці шмотки хай будуть в неї. Тут нічого такого ж немає. Знаєте. Змонтів шмот. Окей. I am Vlakith's most loyal servant. She will not abandon me. My own Savash would never have threatened a youngling. A waste of time and energy. The pupils themselves culled the weak from their ranks. I myself felled four of my own classmates once Kalir had 100 times circled Tyrell. Of course. My people have no use for cowards. Every trainee that I slayed was either too weak to withstand the lessons, or was cocky enough to pick a fight they could never win. They underestimated me. So they paid the price. The Githyanki are only as powerful as their weakest warrior. Jaquith Devenzir, the termination of the frail, strengthens us. Chuk, you believe you can survive without me? Нет, конечно. У нас є король для цього. As you say, do not keep me waiting. Мені подобається, як вона робить це. Чик. Це прикол. Так, в мене є зілля розмови, щоб говорити з цим ведмедиком. Я з ним давно вже не говорив. Так, де наша Карла? Карла. Надо її левел підняти. Так, тут Астеріон, Уїл, Воло. А де? Це дід. Зараз, секундочку, сніча. Вона вже. Ой, кошмар. We have a lot to think about. Let's do it far away from this place. Чи? Like I got something back. Something I've wanted for a really long time. When I touched you, I felt це шлем, який like мені ховали. A real person. My heart was racing. Ми зараз його сховаємо. I didn't hurt you. I don't have to be afraid of myself anymore. I don't have to hold back. Not sure the world's ready for unleashed Karlach, but it's getting it anyway. Thanks to Damon. Thanks to you. Блін. Thanks to fate. Та ні, все окей, воно нормально. Ugh, I don't want to think about that now. Misery always overstays its welcome, and joy leaves too soon. I'll cry later, but not now. Touch! Touch everything! Touch everyone that'll let me. Shake hands, dance a waltz, maybe even kiss a face or two if I find a good candidate. The world's my funhouse. Funhouse. Me too, soldier. Gods, me too. For every knock we take, I feel like I get a little treat just to keep me going. Так, все нормально, все нормально. Так. Copper for your thoughts. Мені надо тебе в отряд. Fuck yes. Yes, level up. Ща. Well. Подивимося, що в неї. Ну, там нормальний шмот, в принципі, якщо знайдемо щось друге,
Ну, я хочу сокиру дати оту класну таку. Ні, збір родича міняти я не буду, особливості класа. Плюс 3. О, оце інтересно. Плюс 3 до ініціативи, це круто, бо вона зможе діяти в перших раундах заміса, це круто. Враховуючи, який в неї демедж, мені дуже вигідно, що вона діяла в перших раундах. 68 хп, здорово. Так, я хочу їй дати... У мене є меч. Так, давайте-ка, може лук їдемо ще? Подивимося, що краще буде. Чи арбалет? Зараз ми все потестимо. Тут 7-14. Кільце дамо якесь можемо. О, от. Зараз подивимося, що у нас тут по зброям. Типу, так, 5-14, 4-13. Ну, сокира краще. Но меч може бути ще краще. 7-20. Ну, вибачте, меч крутий. Меч дуже крутий. Він виглядає вже дуже класно. Оцю штуку я би віддав, до речі, гітіянці, в неї ж є ця тема. Ну, ткань, бачиш, ткань. Що по арбалету? В снарязі в нас 3.10, є 3.12. І арбалет краще, а лук? 2.9, ні, арбалет. Дамо і арбалет. А решту будемо вже потрошечку сливати. Посох відьм, блін. Це, я згадав, це ж з тої відьми, що це дубіна якась. 5-12 дубіна, це дворучний, так розумію? Ні, це, наверное, що одноручний. Ні, ну меч крутий, меч-пушечка. Що може ще є? Що може ще є? Ну, знаєте, з таким, з такою снарягою не є шкіл, да? По ідеї. Можемо йти, в принципі, займатися прямо... Ні-ні, встановити не будемо. Можемо сразу... Я би хотів щось продати. Продати можна там же. Зараз ми подивимося, як би... Останній світ. О, напевно щось іде. Можемо попробувати. У нас зараз є... багато чого. У нас є хороші пушки. Ми ж там, да? Да, ми там. Ні, а вийти. Ви не можете швидко переміщатися? Ну, а я швидко переміщатися і не хочу. Типу, мені треба завершити день? Ладно, давайте завершимо день. Просто з нас бонус зараз спаде, да? Так. Так, от... Ну що, прийдеться місяця? Supreme Kithrak. Has Vlakith sent you to slay me with your own blade? I've not come to kill you, Lazel. I've come to aid you. Don't trust him. А я й не буду. Skakak Kir Gith Shabeleth. My blade rests. Mother Gith compels you to listen. My ear is yours. I know you carry the astral prism, Lazel. Within it lies the seed of Vlakith's demise, and I intend to help you bring it to fruition. Vlakith's demise? Skakath! I should run you through for suggesting it. I'm asking for your help and your trust. I've heard word from Kresh Ulik. You are infected, yet the one in the prism has chosen you, protects you with their power. The prism's tenant alone has the power to end Vlakith's tyranny. I've sought their freedom for eons. When the prism went missing, I feared the worst. Instead,
You've granted the opportunity I've so long awaited. Оце повороти. All that remains is the key that unchains them. And I've found someone who I believe can provide it. Bring the prism to Baldur's Gate. I'll be waiting in a taproom called Sharess's Caress. Це де? That is where we decide the fate of my people. Lazel, together we will break our chains and be Vlakith's slaves no longer. I am no slave, Justil Kithrak. The Undying Queen is my freedom. It is she who will purify me, and she who will ascend me. Lies, Lazel, every last one. There is no purification, no ascension. The Zaith Isk does not purify, it extracts memory and kills the infected. Nor does the Lich Queen glorify the Ascended. She feeds on most all of them to grow her power and pursue godhood. Madness! You flood me with this... this heresy! I will hear no more of it. Преодобрення, окей. I served Vlakith the whole of my life. Learned her words, fought her battles. Yet she names me her Sharlak. Your words carry truth. I will meet you in Baldur's Gate. Do not make me regret it. Блін, всіх у ворота Бальдора тяну. Ну, в принципі, гра так і називається. Lazel, I see Talakmagir in you, sister in freedom. Together, we will be our people's light. Take this. It is a Quanith, a psionic detector. О, нам шмотку дали. The Queen's warriors hunt you. The Quanith will sound you out when you come near their portals. Hear its cry. О, хальовна експуха. Or slip away. За нами вже і охотники. За нами гетьяни. За нами якісь одні люди. Я не знаю, це просто... She believes me loyal. And I can't afford her mistrust. Keep the astral prism close. Let no one take it from you. Це ми зробили. Останнім часом. Now to Baldur's Gate. I'll be waiting, Lazel. Ладно. Вроді тип, ну, нормальний. Оля. Прикольний. Оді там. Сетик прикольний. Лол, у нас плюс союзники. Я думаю, гетьяни поїхав ще. Окей. Ще є благословення, це хорошо. Це супер. Давайте за старяном поговоримо. So, Lazel's going to war with Vlakith. Going to break her chains in Baldur's Gate. Нормально, що рубашку ми знайшлимо, так? Good for her. Вообще, хорошо получилось. Ні, нічого не хочу. Ну, в плані поговорити. Ніхто би і не дав. Ні, хороші отношення. Хороші, хороші. Ну, шмот ми нормально йому дали. Так, лечь спати. Ні, я не хочу лечь спати, я хочу вийти. Я не можу переміститись? Почекайте, я щось не розумію. Що відбувається? Так, ну ми свіжаком вже. Так, я хотів дати кілечко якесь. Хоча в неї тут і так вже багато всього. А, ну, давайте отак. Я не знаю, вона не користується сильно магією якоюсь, но... Так що ні, давайте назад. Тут хоча б у мене буде якийсь скіл. Я не знаю, кому дати. Я щось не поняв, мені просто треба вийти там? Ну, переміщатися окей, я не можу. Раніше я просто міг вийти з лагеря, отут функція. Вийти з лагеря я не можу. Мені треба вернутися назад. Або ми гру зламали, або я хз. О, переміститися я не можу. Як вийти звідси? Я ж маю якось звідси виходити. Чи мені треба лягти спати? До кінця вже. А, ні, мені ще треба поговорити з кимось.
Напевно, треба ще поговорити. Ми, можливо, не доспали. Хто зі мною хоче поговорити в лагері? Я не поняв. Ну, точно не Астеріон. Точно не Карлах. Ага, от. Ну, так, лазить. Ну, так, напевно, треба, значить, спати, бо я не можу вийти нікуди. Якщо що, ми перезагрузимося. Only in Vlakith may we find light. These were the first words I ever read on Tirsu's slate. But they are no mere aphorism. They are law. They are creed. The root from which the 10,000 protocols stem. Forsake one protocol and forsake Vlakith. Forsake Vlakith and be the blood and meat which sates her dragons. If Vos speaks true, if ascension is a lie, if tadpole purification is a fairy tale, then I have not sinned against Vlakith. She has sinned against me. Получается, да. I don't know. I can't know. And that drives me. At first, I thought them an illithid But the dream figure is real. It lit. Vos believes they are the seed of Vlakith's demise, and I believe he may be right. Ascension is a young Githyanki. Long ago, the Geth enslaved my people. They dominated our minds and bred us for war. Until from the day of our hatching, young Gith have one purpose. Then we speak the rite of ascension. And a red dragon cup. We are honored with an eternal home in the astral, celebrated for our victory. We are. Yes. I'd like time to think. Ну, це класний молот, we'll meet Kithrak Vos at Charess's Caress in Baldur's Gate. Until then, be vigilant. Vlakith's eyes are upon us. Ну да, вона найбільш таке симпатичніше лице за всіх гітянів, що я бачу. Це правда. Так, більше ніхто. Shadowheart у нас теж в спецвіточку. Ну так, да, напевно, що ми до кінця не лягли спати. Ех, аби тільки це не пропало благословення. Нам воно пригодиться дуже сильно. Ну, швидше всього воно закінчиться. Воно, типу, на один день дається, я думаю. Так, да, воно дається на один день. Це в неї пасіва така? Я не почитав про це. Що, вона просто імбіща. Вона, цей паладін, просто шикарний. Так. Да, я можу вийти з лагеря тепер, окей. Напевно, треба було поспати. Бо я вже злякався, що типу мені треба вернутися знову назад, вийти там, пройти там, вийти звідти, щоб щось активувати. Ми вже біля телепорта були, так що я не думав, що це треба було. Тож, в принципі, правильно думали. Може, там щось ми пропустили, звісно, в тих коридорах? Ну, вже ладно. Нам левел підняли. Я думаю, з 7-м левелом у нас нова легендарна пушка, у нас нова сокира. Нова дворучка хороша. Сокеру можна вже не брати. Дворучка хороша, в принципі, там демедж хороший в неї. Якщо у нас Карлах буде виносити з ініціативи, хороше. Можливо, ми попробуємо, знаєте як? Ми попробуємо винести спершу цього, блін, курку необщипану. Спочатку і винести. А Шедоу відправити до цієї. Щоб вона дефала. Так, все, ми йдемо торгуватися. І пробуємо. Я думаю, зараз нас вийде. If you're all right by Jahira, you're all right by me. Ні, я нічого не хочу безкоштовно брати. Так, продаємо це все. Магічна інтуїція. Нам це не треба. Це можна продати, у нас є краще. Є краще. Дивіться, скільки в неї золота. Так, малахіт. Хитрий давай. Нефрити всякі. Давайте продам мотузок. Тилка з жиром. Просто вода. Зілля швидкості.
Пасти клубінь. Я так його ніде й не використовував. Ці стріли тим паче. Це можна продати. Не стакаємо. Це можна попродавати. Це нам не треба. О, у нас зараз тут... Я думаю, ці всі книжки записані. Ті. Біжутерія. Так, дивимося, що тут. Призива. Я думаю їй дати, до речі, цю штуку. Знаєте чому? Бо вона може призивати зброю. А зброя буде, певно, з бонусом. Так що так і оставимо. 3.10, ну у нас є краще. 6.11. Амулет цей не треба. Силу дає на іспитання. Чого не менше двох. А що тут за... Блін, ну, я думаю, краще взяти ці рукавички їй дати. Бо тут є на силу бонус. В ярості я не так часто використовую, насправді, тож, можливо... Гром, блискавка. А що вона наносить демедж, до речі? Що в неї за зброя? Наносить дополнительно психічний урон. Додатково психічний урон наносить. Тут немає нічого такого, тож... Ну, якби був вогонь, я би дав Астеріону, а так то ні. Це не треба. Оце, можливо, пригодиться, до речі. Віддам Астеріону від мене носки. А я не можу зараз віддати, да? Так, оце продати. Камінчики, янтар. Кубок, гад. Може, странний янтар, треба було подивитися, що з ним. Бальдора, це треба почитати ще. Шляпа. Голову нам не треба. Так, тут всякі штуки. Бутилочка з жиром, бойовий рог продати, він не нужний. Як сказав... Так, ну да, це не треба, це. Окей, а тут у нас що? О, у нас тут цілий арсенал, якщо чесно. Їй по-хорошому ставити і молот. Так, цервальд нам не треба. Топорик нам точно не треба. Броня є краща. Що за кільце? Знання таке пораження. Дополнительно. Угу. У мене заклинань якось немає. Так що я думаю, це слитьби, але воно хороше. Воно не важить багато. От. Це посох ми оставимо. Оце продати можна. Дубіна нам не треба, в принципі. Ловкость рук. Блін, а оце хорошо. Оце було би хорошо. Ви не даєте успіхи і не держите в руках щит. Получається бонус плюс 2 класу броні. О! Оце, давайте оце хай буде. Плюс 2 класи до броні нам буде дуже доречно. 5.14. Блін, спис хочеться оставити. Молот ми залишимо по-любому. Це ми продамо. Сокира нас не цікавить, бо в нас є меч класний. Ну так як в неї перегрузу немає, мені шкода це все продавати. Так що хай буде. І шмотки хай ще будуть. Може тут щось є цікаве подивитися. Це що, стріла убийства гуманоїдів? Ого. В неї 5600? Чи це спільна? А, це спільна казна. Лол. Ну то я вже думав на секундочку. Так, посох. Посох нам не треба. Щит. Тут щось, що ми їм вже продавали. Точно. Це ткань. О! Ну в нас ткань... У вас є преимущество при испытании против безвижного. Оце непогано.
Ткань хорошо бы дать в Карлах. Ну тут контрдиар, я так и не понял, как он працює и чи он працює взагалі. Это что? Двуручный топор защитника? Интересно. Ну тут демедж на одиничку больше початковый. Тобто я минимальный демедж нанесу больше. А так то все те саме, немає сенсу. Стріла переноса. Подивіться, може якісь стріли, було би хорошо. От ледяна стріла. Піде, піде. Бестіям. Що значить бестії? Це кому? Мені би інформацію. Хорошо. Ну, вроді так, чуть-чуть розкидалися. Take care now. Так. It'll need to. Cleric's magic won't hold out the darkness forever. Броня? А ну зараз. О, диви, аура, кстати, працює. Shadow, в неї ж постійна... Аура демонического духа є, и в ней еще аура... Блин, прикольно. Прикольно, прикольно. Мы просто можем призвать зброю, тобто... Блин, будет интересно. Мы сейчас заряжены полностью, да? Две цех, у нас полностью... It's for a good cause. Ай. Our asses. Тяжесть? А що ти зробив? Ти приніс доску? Він оцю доску приніс, каже, яка тяжесть. Це що, дубова? Ну, блін, враховуючи, що він ходить в чому. Ну він лучник, ну диви, це тяжесть? Це тяжесть? Да я такі доски в дитинстві носив. Якщо не більше. Ладно. Так, хорошо. Окей. Ти казала броню, щоб я подивився, да? Ну давай гляну зараз. Що ти мала на увазі? Броня рожевим світиться, і коло нього там два в тому ряду. Броня рожевим, це оця мається на увазі, да? Ну це середній клас броні Астаріону, да? Хіба що? Мастер засад. А що в Астаріона? Получається, із питання перевіркам на ловкость. Ну, броня та сама, типу, якби, ну, теж середня. Типу, клас броні такий самий, треба дивитися на бонус. А що по бонусу? Ну, на вид виглядає інтересно, я згоден, да. Но... Получається, на один менше ріжучого урону, та що в нас зараз, а та... Мастер засад. Тут проверка на ловкость, а тут мастер засад. Блін, ну... Я б сказав, вони однаково хороші. Типу, я б не сказав, що... Можна пограти з цією попробувати. Вона коштує 1400 берем. Подивимося. Подивимося, а цю ми продамо. А друга та, що біля капсів. Це ткань. Ну, це для Карла хорошо би. Ну, в нас там вже є, в принципі, непогано. Просто клас броні такий же. Якби був більший клас броні тканівий, я би подумав. Типу... От, так. Контрудар. Коли діє терпеливий захист, це треба скіл активувати, коротше. Блін. Там треба просто активувати скіл, щоб воно працювало. А то, я так розумію, пасивка. Тоже непогано подивитися. А можна приміряти там, допустим, ні? Не хочу примірювати, бо коштує дорого. Не хочеться. Ловкость рук. Перчатки сили.
Так, ну, в принципі, все, ми трошки приоділися, зараз йдемо виконувати квест. Блін, у нас є аура, аура демонічна, подивимося, як це буде працювати. Ну, воно там на 9 ходів викликається, оця зброя. Тож, краще... Тож, краще поки не трогати. Зараз ми акуратненько підемо, будемо робити квест. Зараз збережемося. Так, Дамон, салют. Нам треба в таверну, певно. Да? Да, нам треба сюди. Зараз будемо говорити з нею. Вблизі обнову? Ща. Де там наш? Keep a blade close. Ну от він наш. Позолочений. Ну я б не сказав позолочений, але виглядає воно кльово. Я згоден. Типу, хорошо, що ми середньоброньові, ще цей плащик в нього. Хорошо, хорошо. Пробуємо. Я думаю, ми зараз за заходи 2, максимум 3, можемо розібратися. У нас багато ХП, у нас нова пушка. Та плащ вообще топчик. От, чого ти кажеш, що я його недолюблю? Диви, я його одіваю прям. Як рідного, блін. Диви, з плащиком бігає. Красавець. Прости, господи, бля. Так. Ну що, погнали. Ми збереглись? Що, воно дзеркало? Пользується? Прикольно. Ну що, Ізабель, готовся. Що, я свічку виключив, що? В неї спис прикольний. Бонус у нас пропав, звісно, благословіння, але зараз у нас буде другий бонус, який вона дасть нам. Так, у нас, нам треба не забутися, що у нас є. У нас є купа якихось свитків, у нас є... Shadow, оця возрождалочка, чи як воно там, щоб воно не здохло. Відправляємо Shadow сразу поближче до цієї Ізабель, щоб вона її дефала, хоч якось. Або Карла туди відправляємо, до речі, поближче. А Shadow буде місити цього. Щитом, може вона його від контур ударить. Попробуємо по-різному. Я не дуже впевнений, що з першого разу це вийде, але ми спробуємо. I'm Isabel. Pleased to meet you. We've been waiting, hoping against hope, for someone like you. Free from the Absolute's influence, yet able to walk among cultists. It's almost too good to be true. But I'd be a poor cleric indeed not to avail of a blessing when I see one. Let me guess. Jahir has sent you to beg a protection spell off her favorite cleric. Нас Shadow мощнее, чем вона, в рази. От вона жрається у нас, я думаю, вона б наложила в рази краще бар'єр. Блін. Вона жрається покруче, ніж це. Вона живе більше і з щитом ходить. It'll make you immune to the lesser effects of the shadow curse, which will get you closer. Це за поганий макіяж, я думаю, її так хейтять всі. Places where the curse is darker, stronger. The cultists are able вона будто після клубешня якоїсь. I don't know how. Знаю. The harpers are trying to figure it out. Salunite magic. А ми зараз так і зробимо. Типа в нас буде купа збережень, нічого страшного. Like a nasty little terrier. Боже мій, скільки пафоса, вона тебе висіче. Один на один, Shadow її просто випора. Так. Кетерик is a frightening man. But you have something he doesn't. Allies worth having. While you're busy in the towers, I'll be sure to... Wait. Do you hear that? Something's wrong. Ну ми місяць це будемо по-любому. Ну, ладно. Зараз перший заміс ми збережемо. Так повоюємо. Може нам ще щось не вистачає, я не знаю. Ще левел підняти? Що? О! —
Isabel. Здорово, курка вообще пана. What's happened to you? I've been blessed. You can be too. Come with me, and you can hear all about it from Ketherick himself. Надо Shadow з ним оставити місити, напевно. А блін, остарювали це. Тоже таке, типа. Вони будто ржут? Вони будто ржут, но намагаються це сховати, якщо чесно. Ну, типа, тут прям гру. Ну, таке. От вона в шоці, оці, типа, намагаються видати емоцію. True soul. My instructions are clear. Take the girl to Ketherick alive. Pathetic. The Absolute sees all. You fool. The Absolute. Of course. You can't believe them, Marcus. Ketherick will never give you whatever it is you've been promised. He already has. І тобі нравиться? Time to go, Isabel. Він саме крилишками, хоч би пригати з ним. Так, окей, зараз буде срака. Наносливість? Що ми провалили? Окей, зараз будемо думати. О, у нього дубінок, кстати. По-моєму, дворучніший. Хорошо. Зараз будемо думати, як будемо робити. Получаю вдохновення. Ніфіга собі. Оце в мене вона забущена. Так. Зараз будемо думати, як робити його правильно. Мій кіт, дякую. Добре, хоч не на час. Ну, а старі вон, ти починаєш... Движуха, я так понимаю. Давайте его якось ослабим чуть-чуть. А может підріжем. Може и підріжем. Попади, давай, дружище. Молодец. Давай так. Витримав собак. Якісь фінти має. Так, де наша Карла? Де Карла? Вот вона. Окей. Come along, Isabel. А? Куда? Ах ти ж чорт. 9 демеджа. Чо в тебе так дій багато? Ти собака, блін. Не все досягаємості. Хочеться на нього застосувати побільше цього гімна. Туши рез. Що за душерез, мені інтересно. На, собака. Окей, поки ми тут тусим, скільки в Ізабель здоров'я? Мало. Надо, щоб Shadow зараз почала грати, щоб ми захиляли. Промах. Параліч. Крит удар. У нас ще є заклинання якісь. Надо... Можливо, сліпота. Це типу із-за Shadow так сліпота, чи що? Це інтересно. Так, хорошо. Треба... Льоха-муха, ти ж не виживеш. Надо Shadow захиляти неї. По-хорошому... Два яду. Нормально. Хорошо, демедж пішов. Зараз ми Shadow Heart захілим Ізабель, бо вона дохла. Так, вона вже зараз перетворилась на оборотня зразу. Так, у нас є мощний хіл. Четвертий, до речі. Давай. Сюди. Давай ще. Ти себе захиляла? Оце мій міс. Ладно. Хорошо, хіл пішов. Крит промах. Ви, пацани, промахуватись не треба. Так, чотирнага, хорошо. І себе захиляла. Хорошо, вона жити буде. Страж, давай. 10. Получай по горбу.
Все, окей, вона стала, до речі, в хорошу захисну позицію. Можемо якось акуратно. І відходити я можу. Відходити я можу. Я думаю, варто зараз підрізати якусь курку, да? Мене ж не атакує цей. Надо оцю хоча б висікти сразу. Топить. Оце варто. Це варто робити. Сразу. Шість. Хорошо, блін. Як же він її добиває? Дуже боляче він по ній б'є. Ту-ту-ту-ту. Мені дадуть пройти, так? Да? Дадуть. Давай. Хорошо. І треба якусь дезорієнтацію, кровотечу на нього навішати, не знаю. Що це воно дає? Дезорієнтірвецелю, це треба. Не витримав, ладно. Давай кровотечу по ньому. Хорошо. Получив. Окей, ми вроді як закрились, у нас позиція непогана. Ні, було би класно, якби воно автоматично це все хілило. Так, окей, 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 окей. Може пульнути чимось. Тою ж стрілою темряви, я не знаю. Не получиться, мені треба, щоб вона наносила демедж. Так, Shadow далі буде бити. Ну давайте попробуємо. Попади. Що ж ти попадаєш? За що? Так, давай. Є. Мені головне, щоб ця теж їх вирізала. Що, в нас є хіл? Я не дотянусь, треба рейнджовим. Дотянемося так. І, блін, треба призвати зброю тоді перед нею. Можемо призвати щось? Не бачу. Ні, не можу, чому? Що можемо зробити? Призрачних стражів. Давай. О! Хорошо. Хорошо, щось інтересне. Ні, бо якщо ми зараз... Надо справитися з цим типом. Бо якщо ми з ним не справляємося, тут у нас буде десь 40 плюс... Ну ладно, 40 плюс 20. Хорошо, промах, ну... Все, вона підхилилась, має жити. Ролан. А Ролан це, по-моєму, крутий Мартай. Так, Астеріон. Не дотягнеться, надо різати курку. Надо курку різати. А вони всі якісь осліплені, да? Вони прям... Хорошо. Цього треба доїсти. Або цього. Ага, не можна. Цих не можна їсти. Получає плюс 2 демеджу. Крик вампіра, він хілиться ще за щит цього. Давай, стража. На, блін. 13. Блін, дуже важко її, треба спасати. Ну, тут тільки вручну. Це себе. Ну, я так понимаю, можна попробувати отак. Хорошо. Давай ще. На, получай. Так, ці двоє, потім Арфіст і далі ми, потім Shadow. Shadow, що встигне відхиляти, по-моєму. По-моєму, що відхилити зможе. Лол, я розпав. Це хто? Арфіст? Блін, аби тільки вижив. Так. Дивимося. Ну бачите, аура дає дуже багато якихось плюсів. Ці АФКша, вони нічого не можуть зробити. Цього разу прям получилося ідеально, я б сказав. Я можу дойти? Мені не, ну, не дадуть пиздюлів. Сюди, чек. Є варіант. Може, або ми його добиваємо, або ми... Смокчим лапу. Ну, я думаю, треба відхилити все-таки. Краще надійно зіграти. Блін, стражі топ. Ще прекрасний скіл. Чи я його раніше не бачив? Я не знаю. Так, це я не можу використати. Це... Ні, давайте на хіл потратимо. Давай.
Shadow імба, ну не знаю, вона прям топчик. Прям супер корисний. А це може організувати? Боже мій, вона імбіща. Ще й попадає. Ізабель має його довалити зараз. Єс, левел ап. Надо було просто піти до гітянок і таким чином ми левел ап зробили. Да, вона виживає. Промах тільки. Там один КП, камон. Ого, лох. Курка общепана, блін. Тільки кучу і може. Сюда. Павер. У, ну я тепер відчуваю, що ми підкачались прям. Прям прекрасно. Диви, я старі, он... Краще не скажу, що то, не. Ще сталося десь курка одна? Блін, ця аура, я не знаю, звідки вона, це ж певно оця штука. Ні, це не аура, це... Що, це рукавички? Мені здається, це використовує, я не розумію, звідки така аура? Так, хорошо. Хто в мене зараз ходить? Так, а де це чудо-юдо? Оце, крилатий ужас. Ні, не крилатий ужас. Де... Огнений кулак Маркус. О! У нього паразит, і у нього є якесь... кільце, невидимість, серйозно. Оце прикольна штука. Це реально прикольно. Це який клас броні? Середній, в мене краще. Краще діти. Дубіна фігова, її просто продати можна. Не знаю, на що ці лічинки, але ми їх просто збираємо. Так, де ще ця срана ця? Ага, це бачу. Так, підійдемо сюди. На дворі один, да? Так, крилатий ужас, да? Тут, ти не дотянешся до нього стрілою. Далеко дуже воно. Все, воно тікає? Ні, воно якесь... дурнувате. Все, зараз арфіст нанесе. Та реально, петушара, блін. Ну, було важко. От левела реально не хватало. І якихось додаткових характеристик. І пушки не хватало мощної нової. Вот, аура демонічного духа. Ну, я ще ж не використовував, її можна відключати. Прикольно. Типу, якщо що, треба обережно юзати, бо... Я не дотягуюсь. По-нашому. Стріляти в притик. Ой, хорошо получилось. Окей. Надо поговорити, наверно. Ізабел, are you all right? I'm fine. Marcus has been with us since the start. They've been tracking us this whole time. And that was no random attack. You were the target, Isabel. They know how important you are. But they don't know about you. Kedarik will strike again. We need you to strike first. Discover the source of his invulnerability. Make him mortal so we can make him bleed. Good luck. We're in more danger than I knew. If something happens to me, everyone in this inn is dead. Like that. Why does a man like him do anything? Power, spite, some kind of twisted personal morality. I can understand why he'd want me dead. Without me keeping the curse at bay, everyone in this inn, everyone intent on killing him, is dead too. As for why he'd want to take me alive,
I don't know. And I don't want to find out. Now that we have you, I hope I won't have to. Я думаю, вони хочуть з неї личинку і засунути в неї в око, щоб теж. No mercy. For Kethric will have none on you. End this. Yes, ma'am. Блін, прикольно, ну, типа, Shadow з цими стражами, взагалі класно. Так я не поняв, він живий? Ні, Матіс, Юмі. Ну того, типа, схватили, я так понимаю. З пов'язкою. З дітьми все ок, тільки от... Блін, стражі ці, це класний скіл. Фух, ну пройшли цю гідоту. Блін, ну, Shadow поки що... Супер кайф. Персонаж. Я супер нею задоволений, там, типу, шмотом, як вона, які в неї скіли, вона супер корисна. Типу, вона якраз той маг-дамаг, якого не хватає в паті. Ух, так, що у нас? Давайте відхилимося, так. Да, можемо йти. Це ж тут, да? Ми ж зараз можемо тих, ті дерева насадити на них же, скажімо так. А, блін, ну, треба тінь, да, тінь, треба щось взяти. У мене один факел чи декілька? Ага. Ні, вони ж нічого не скажуть. Чи скажуть? Хороший вопрос. Давай запитаем, что они мне могут сказать. Старион. Тебе морда в крови, ты помейся. Карл такая типа, ну, бля. So we're going to meet Voss in the city, are we? Set the tenant of the prison free? This is all very, I don't know. I like a good caper, but I'd long for a tiny bit of status quo now and again. It's not that I want to collect them, per se. It's just that if we should happen upon them, I can use them in battle to fire my engine. Evil's evil, but it can be put to good use. Sometimes. Блин. Maybe. Там одна монетка 150 коштує. Прикол. А ну а ти що? Скажеш? I didn't expect Lazelle to turn on the Lich Queen so readily. Ну так ж. Wonders never cease. Не, хорошо. Так. Я факел хотів дати. Хотів дати факел. Де? Can't afford to stay idle. Why? A new consideration. Ну, напевно, надо його. А якось його можна активувати, так? Екіпірувати. Ні, воно його просто кладе. Блін, може якась є окрема кнопка активації. Не понимаю, поки що. По ідеї, зараз на нас це ж не має працювати, правда? Давайте попробуємо. Може получиться. Може на нас не буде тінь працювати. Якщо це так, то пушка. І походу це так. Так. Я збережусь тут. Ми зараз підемо насадимо ті дерева. Чуть-чуть. Може зараз... По ідеї зараз нас має засікти хтось щось. Карлах точно, правда? Вона ж її ж розплох не застати тепер. Неї ж бонус. Провал. Чому? Не знаю. Странно це все. На тебе обережненько підійти сюди. От. Оце фігня. Тут ще щось сидить он. Ну попробуємо. Зараз щось метнемо. Отак, наприклад. Alright, then.
лес. Я думаю, пока что постреляем. Промах, конечно, но что поробишь. Че страшного? Так. Да, в неї зараз ініціативи побільше буде. Так. Поміха. Яка поміха? Може чимось кинем? Давайте подивимося, може якісь ті ж. Я можу заклинання паутиня накинути сюди, щоб. Паутині. Попробуємо так. Може буде польза, щоб ніхто не міг пробігти. Затормозився тут таки. Ой-ой-ой-ой, кого ти хлопнув? Чортіло б. Попробуємо. Ні, не хочу на епік ходити в ближній бій взагалі. Так, да, а ти у нас підеш його місити вручну? Недостатньо, окей. Тоді попробуємо так. Хорошо. Ну, вона, в принципі, в мілішку може бігти, в неї щит хороший. Подефаємо. Так, оці б стали, да? Ну, цей закрив, по ідеї, прохід. Так що ми можемо сюди закидувати багато всякого гімна. Да, вони тут топляться, треба от сюди закидати. Хорошо буде. Буде хорошо, якщо ми сюди закидемо чогось такого. Паутинці. Паутину треба було сюди кидати. Воу. Ну ми збереглись, так що якщо що не стаєш. Давай, Кастеріон, щось будеш кидати. Давай так. І от сюди. Давай. Ну, погано, звісно, що ми своїх піджарили, але трошки відійдемо сюди. Зараз подивимося. Це ж дам мертвий орфіз. Давайте отак. Окей. Добуваємо. Ну, або хоча б коцаємо. Ще давай. Дезорієнтацію дали. Відійдемо трошечки сюди. Хорош. Ні. 40. Блін, може є щось кинуть? Є щось кинуть. Надо кидати, поки є змога. Отак, хоча б. Блін, це хто? Це ж теж заділи, да, цього мертвого орфіста? Окей. Ага. Що у нас є? У нас сонячний луч є. Оно? Це легендарна пушка. Ви бачили це? Це було мощно. Вау. Ніфіга собі. Вау. Оце ми знайшли легендарний артефакт. Опа, вау. Душерез. Що? Костяні лози. Не дотягається собака, ладно. А прорізати його? Нічим не дотягує. Але ж срана лоза. Давайте попробуємо, може, 20%. Що то? Хто тут ще є? Тут ще хтось є, да? 36? 20. Ну давайте кислотний хоча б вольнем. Промахну. Кислота. Нормально. Ну, з таким артефактом ми, звісно, зможемо багато чого робити. Так, Кастеріон, давай таке відпригнемо звідси. Хей, там крепкі тьоті розберуться з цим. Бідня Астеріон.
Як його насандалили? Це... 40? Тут ще хтось є? Блін. 65. Але так, щоб його не... Блін. Задійне. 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 40%. Ну, давайте так. Надо б, щоб дамажило. Пішли вручну. Нарізаємо дерево. Відійти я вже не можу. Себе відхілити. Або... Ми можемо призвати цих пацанів ще, чи ні? Це така одноразова акція, походу. Так, ладно, тоді давайте відхилимося. Боляче. Ну, найс. Ну, багато треба нанести демеджу, звісно. Ми його оглушили, це прикол. Так, це не варто використовувати. А це можна використати. Поки він в оглушці, можемо нанести демедж. Може... Преимущество, давай. Тоже хорошо. И відхиляємося. Ну, хорошо, тут пробування проходим. 4-12, боляче, боляче. Давай. Наскільки ми получили поділу оглушення? На 2? На 2 хода? Це примощно. Блін. Да, все. Перевага закінчилася. Ну, ладно, давай. Хорошо. Можемо попробувати, до речі, оцим. Може. Є 200 XP насипало за дерево. Хорошо, де Старіон? Або Карлах, ні, Карлах надо підхилити. Вона ближче до... Заміса. Ну, цього разу все в рази краще. Того разу у нас були зовсім проблеми, а так ми цим артефактом висікли всю мєлоч. Ну. Промах, звісно. Давай. Ні, не дотянемося. Ну, стріляй туди. Дуже промах. Тяжело. Ніяк. А ніяк. 42. Дуже хорошо. Я не можу це використати. Перевага ні проти цього, ні проти цього. Дай просто стрілочкою. Може заморозим? Нічого себе. Дамаг. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, Астеріон, пора. Давай. Ти не можеш її підняти? Окей. В неї є хілочка. Зараз ми захілимося. Він ж може своїх кусати, правда? І хілиться таким чином. Так, по-хорошому треба відійти нею. Давай-ка отак. Блін, а в мене головний герой вообще не трогає. Вообще. Красота. Стріла, до речі, таким хорошим. Морозна стріла прямо на них працює класно. А, зверху. Лучистий урон був. А, вона класна. Так, ну тут хіба ще стріляти з такої відстані. Вау. Вау. Ну тут промахнулась, ладно. Переваги немає. Крітуля.
Давайте еще раз нормально будем. И добиваем. 190 XP. Вау. Нормально мы тут підняли. Я думаю, нам треба буде в лагерьочок зайти. Дубинка з залізного дерева. Це можна хіба що продати, хорошо. Так. Юзаєм прямо зараз. Що з них випадає? Якась кора. Кора нас не цікава, може якісь інгредієнти. Ну, я думаю, ми перед замісом все одно будемо заходити в лагерьочок, ще будемо спати в цьому плані. Ні, класно, у нас є це благословення подруги цієї. Ми зараз можемо спокійно зачищати. Мені тільки цікаво, як довго воно буде триматися. Якщо воно тримається тільки один день, чи можна його поновити, цей баф? Так, дивимося, що це за драбина і куди вона веде. Там хтось лежить. Скелет. Забитий охотник. Ну, він в прямому сенсі забитий. Що, давайте свертнемо. Якийсь ключ знайшов, але я в нього ключа ніякого не знайшов. Я думав, що ключ в бутилці, типу. Ключ в бутилці був. Ключ, походу, реально був в бутилці, або його не бачив просто. Оце інтересний момент. Самосожжение, що? А що цей жар дає? Так. Це дуже сложно. Я не люблю цю розміну ХП, типу на якийсь жар. Я цього не понімаю. Я цього не понімаю. По ідеї, це хороша шмотка для Карла, я так думаю, в неї ж є демедж вогняний там чи Астеріона. Ну я дуже не люблю ці розміни на ХП з якимись там вигодами, цими яростями тупими. Я так цього не люблю. Прям, ну, кошмар як. Так, ну ми нормально, нормально зачистили. Прохід до башень в нас тут. Я думаю, ми, може, знайдемо ще якийсь камінь телепортації, в теорії? Ого, піймалось таке, нічого собі. Прикол. Ну, вона у нас стойка, тупо хороша дівка в цьому плані. Так, зараз ми перевіримо, якщо що, телепортнемося сразу. Коротше, ми йдемо в лагер, йдемо ночувати сразу, після замісу. Нам треба відновити трошки ХП, бо нам ще до лунних башень, ну, не близько, а у нас вже немає хіла. А тратити хілки поза боєм я не дуже хочу. Це мені взагалі не вигідно. Так, ніхто не хоче поговорити? О, Астеріон, сюди, ну. Давай, все, включаємося, я з ним. I feel a connection between us. Що, опять? Like we're two souls walking the same path. You might be a little naive in the ways of the world,
But I see promise in you. Ambition. Що йому відповідати, давай. I just worry that we're not considering all our options when it comes to our uninvited guests. How many people are infected with them, do you think? Hundreds? Thousands? And they're not just goblin trash. There are powerful people in the Worm's Thrall. Whoever's waiting for us at Moonrise Towers controls it all. Понятно. Блин, Мастерио, ну ты... Або третє. Або перше. Четверте, да? Соглашаємося, але не робимо. Ладно. Ти хочеш, щоб ми підняли... Давай друге. Я поняв, ти хочеш, щоб ми підняли з ним відносини, щоб потім він просто не міг сказати ні, так як з цією. I mean, I assume there's some device controlling these things, so we find that. Murder some people and, Look, I'm not a details person, all right? But turning up and causing chaos has worked for us so far. I'm just saying, there's an opportunity here. If we can control the tadpoles, we can keep ourselves safe and liberate the world from this evil. Ну, наверное, що три. Хоча він, наверное, що не за це, вот не знаю. Що, сохраняться і нажимать три? Давай. I knew I was right about you. It's so good to find a... Отношения піднімає. ...kindred spirit. Of course, this all assumes we live long enough to find this, moonrise. But I'm feeling optimistic. Не підняв настрій ніяк. Ну, типу, відносини ніяк з ним не піднялись. Він засранець. Він просто засранець, понимаєш? Ох, ладно. Ні-ні-ні. Я дуже сподіваюся, що цей бонус буде завжди з нами. Якщо ні, то... Не знаю, зараз подивимось. Лол. Oh, sorry, I didn't see you standing there. Lost in the steps, truth be told. I need them to be just right. I wouldn't want to fail my new partner. Чего? Чего ему відповідати? As luck would have it, she just arrived. Ты гімна кусок. Ладно. May I have this dance? Понятно. А можно ему?
Ну, я нормальный тип, конечно. Не вариант. Це жесть. Ну, тут, напевно, четверте надо відповідати. Так, аккуратненько його підпихнуть. Да, давай. Are you sure? I've been rehearsing, you know. I'd hate to put all that. Блін, Карлах, візьми, візьми Карлах, серйозно. Бля. Жаль. I mean, yes, of course. The sun only rests for so long. Грустно, він нормальний тип. Ну, нормальний тип. Реально нормальний. Аура чиста. Чекай, аура, що? У Старіона теж аура там літає. Блін, жалко, жалко. Ні, дивіться, в нас це благословіння тепер завжди кул. Мене це дуже тішить. Підемо пожалуємося Старіону. Алло, там коріш підкатував, тебе нічого не смущає, блін? Може ти щось зробиш? Блін, треба, щоб Карлах цього вілла... Бля, не бачив, ну, вампір по ночам шляється. Не бачив він. Окей, ну хорошо, в нас хороший бонус, який висить тепер постійно з нами на нас. Так, тут, короче, якесь м'ясо було, тут тіфлінги трошечки повмирали, я так понімаю, поки йшли. Так, це куди? Останній світ. Мені треба з арфістами поговорити? А, ну да, ну да, ну да, ну да. Мені ж треба з ними перетерти, сказати, типу, мол, пішли з нами, але, якщо чесно, вони мені будуть тільки мішати. Або, блін, давайте подивимося, що тут є взагалі по території. Розчистимось, подивимося і акуратненько придумаємо. Мені треба подивитися, що тут взагалі є. Що в нас там? Де держать тіфлінгів? І добратися до Лини башні. Я так розумію, це буде просто територія, перехід на другу. Но перед цим я хочу хоча б... А може й не перехід? Я хочу побільше... Ну, тут великий кусок території. Я поки не хочу шлятися з додатковим грузом. За плечами. Хальова. Ну, там немає нічого цікавого. Так, ну що, будемо зараз дивитися, що тут... Ні-ні-ні-ні-ні. Hello, beautiful. Ти вже поговорив, алло. Кусок, так, окей. Блін, похоже на засаду, ні? Тут нікого немає, реально? Хоч костер запав. Тобто пусте, пустоваста. А що тут зверху є? Та в смислі туди не попасть? Не розказуй єрунди. Може зверху щось лежить? Склет якийсь. Що за склет? Що ти, що в тебе є? Ладно. Ох уж це Астеріон. Так. Дивимося по карті, що у нас тут. Можемо оцю зону поділитися. І сюди ще треба буде сходити глянути. І треба буде ще сходити, зайти там, пам'ятаєте, біля цього? Біля самого... Біля самої таверни тут є прохід. І тут можна щось зачистити. Підняти якийсь левел. Взагалі класно буде. Якісь таки лежать. Треба подивитися, що тут є. По карті. Всіх права внимання. Я так понимаю, тут ще якесь чудовище буде, да? А ні, барикада якась. Стоп, барикада. Почему? Це катапульта? Це дуже похоже на катапульту. Я з нею взаємодіяти ніяк не можу.
А що вони... Куди вони направлені? На ті самі дві башні? Це інтересно. Ну це катапульта. Це якісь далечки катапульти. Тут якась осада була. Баліста. О, здорова така. Катапульта. Ну то трібюшет більше була, а не катапульта. Оце катапульта, а це трібюшет. Трібюшет більше. No traps, please. Меч. Двуручний меч нам не надо. Да, все зараз зачистим. Подивимося, куди нас приведе дорога. Ультиматум? Це книжечка якась? А, це свиток. Так. Нітьянка. Прочесть. Нічого не цей, бачу. Тут прохід є. Якийсь. Що, знову тінь? Стріла з бальзамом якось, треба буде дивитися. До речі, треба мені всі стріли, аби поперетягувати головному герою, но... Я так подумав на секундочку, що мені було б вигідніше мати побільше різних стріл у всіх. Все, пішло. Пішла заруба. Я так понімаю... Роланд? Ну, Роланд це свій тип. Та, кстати, свій тип. Ми вчасно прийшли, походу. Можемо спасти його. Так, а що робити? Я не поняв. Кого бити? Я не розумію. Оцих, напевно, треба місити. Ти ж не дотянешся, так? Да? Тут ворони якісь. Взагалі ні. Може вогнем. Я не знаю, ну цілі немає якось такої. Підійдемо поближче. А, от це. Все, знайшов. Ну він, походу, не виживе. Та насрома. Біжимо вперед, хілимо пацана. Дотягуємося, супер. 12, звісно, но що маємо? Не маємо. Я не розраховував на такий демедж. Ніфіга, треба обережніше з цим ділом. Бля, я тебе найду, тільки не кидай, що він ці тіні... Ідіот. Мені здавалося, ці тіні самі прийшли за ним. А не навпаки. God damn it all! I could do nothing right! Ага, нифига собі. I don't care about me, you empty-headed Luddite! I came here to save Cal and Leah! Instead, I found myself cornered by shadow fiends and in need of rescue! From you, of all bloody people. Ты чё, обалдел? At least dead I'd have had a purpose. Perhaps as an appetizer for some cursed monster. Yes. I failed Cal and Leah again. Be on your way. I'll return to Last Light. I know when I'm outmatched. Краще б ти гімно вернувся раніше часу і поміг місити би те гімно, блін.
скорості було б більше. Так, ну ці штуки краще не брати. Не хочу, ми вже... Так, отут це прохід, я так розумію, той самий. Так, тут проходик знайшли. Окей, ми знайшли вхід. Зараз зачистимо отут, оце. Оце, подивимося, що тут є. Ну, я так розумію, далі там піде двіжука. Ну чо, гордий парень трохи, чо. Нормально, буває. Так. Чи нічого я не пропустив, дивлюсь по карті. Так, по карті мені треба... От туди чуть-чуть, напевно, вище піднятися. Ну ми тут були, ми ж звідси прийшли, правда? Ми звідси прийшли, ми отсюди зараз піднімемося. Оце щось подивимося, що тут є. От сюди. Сюди можна пройти, напевно. Зараз подивимося, як тільки. Ага, сюди, окей. Ми сюди не ходили. Зараз подивимося. Що у нас тут? Окей, прохід ще один, напевно. Ці башні. Вони прям відділені. Жесть, оце цитадель, блін. Трэп? А, ніфіга собі. Давно, до речі, ми вже кості не кидали. Прям, вообще давно. Аж на душі легше, якщо чесно. Да, гордий. Собака. Так, окей, що тут є у нас? Кінжал нам не треба. А от... Можна просто... Це, я так понимаю, допрос був. Якийсь допрос. Цікавий бонус, але мені більше подобаються всякі такі прикраси, там, не знаю, ті ж плащі, які дають стати, типу, там, атлетика, сила, виносливість, там, от, такий якийсь просто, ну, типу, бонус якийсь непоганий, вроді, да, ну, я завжди якось наведу дуже мало. Засада? Нафіга? Хто? Ким? Мізель? Що за типи? В засаді, пацани. Лол. Окей, зараз ми сядемо на корти. І попробуємо метнути. О, далеченько кидати можна. І вони не бачать нас. Підійдемо. Блін, ні, сюди підійшли вже. Ладно. Ладно, побачили, вийшли хтось там. Ну, непогано получилось. Можемо ще разочок кинути чимось. Ні, немає бою. Виходимо. Ні? А може і ні. По-моєму, когось засікли. Ну, не факт. Надо ще разочок кинути. Отак, давай. Раз уж ми все одно б'ємося, то... Окей. Карлах, ну, стріляй тоді. Нормально, ще разочок.
25. Ну там, конечно. Вони пригати вміють. Промах, а стража працює тільки раз. Чи дійдемо сьогодні до башні? Я не думаю, до речі. Ми не дійдемо сьогодні до башні. Ми нам багато що тут зачищати треба. Типу, ми зараз тут оцей кусок зачистимо, а потім підемо сюди відкривати. Я думаю, тут великий шмат. Якщо чесно. Ми прийшли десь звідси, я так розумію. І тут ми ще нічого не дивилися. І тут ще нічого не дивились. Я не знаю, чи там є прохід взагалі, але щось може бути. Блін, давайте двойним тоді. По цьому. Надо тройний тоді. Ну, хто ж знав. Не хочу користувати це. Кагодиться. Давай ще цим. Нормас. І підрізом ще. Промахнулись чуть-чуть, окей. Експерт хорошо дає. Страж. Щиточком на лежать. Не, ну скрытная атака мечом, конечно, це прикол. Давай. 302 плута, блин. Добиваем его. Ой-ой-ой, він такий жесткий. 68. Ну, це я користувати не буду, воно після довгого відпочинку відновлюється. Не хочу це оживлять, зараз будуть проблеми. А це інтересно. Всякі ілюзії, призрачні стражі, ну, це класна штука. Питати енергії. Ні, будемо бити просто вручну, може, або... А може ні, а може не вручну. Що ми можемо? 29 демеджа. Вона жорстка. Давай. Раз. Давай кровотечу. На два входа. Дезорієнтація якась. Бідолага, навішали на нього ефектів стільки? О, стража давай. Чел биканув. Його вальнули і щитом одночасно, і по горбу мечом, блін, а це прикол. Блін, мені таке подобається, прям зібрали комбінацію шикарну. У нас реально шикарна комбінація героїв. У нас є все. У нас є хіл, у нас є дамаг. Просто фантастика. Ну, чисто два ефекти активірувалися. Дуже вигідно ставати в таких місцях. От. Так, стопе. Це пригодиться. От чисто їх двох вперед виставляти, там тату криє, там це є шкарла, хп багато. Шляпа. Говорить, що був тут. На, бідна одежда. Ну це нам не треба. Там хтось є? О. Don't give me trouble now. А ти можеш допригнути туди? Слишком високо. Треба якось туди добігти. О, зараз подивимося. Тут є. Просто я. Що це? Що це? Кирпичик і ключик. Хорошо. А ми звідси? А ми тут ходили вообще? Да, ми сюди ж ходили, піднімались, якось ми і сюди не завернули, не бачили. Вау. Так, йо, привіт, Олі. Привіт, привіт. Ого. Це одразу двоє нових людей. Прикол. Хай. Ну, треба би якось добратися.
Сюда можно дойти? Ты дойдешь? А чи допригне вона? Як мені туди дійти? Можливо, якось... Пригнути би було добре. Ні, нічого. Ми зможемо перепригнути. Так. Тут щось було. О. Зараз попробуємо тоді. Воно ніяк не активує. А як? Я думав, що можна якось буде перепригнути. Як мені туди попасти? Ну, по ідеї, мені би оце спалити. Просто пройти, якщо ні, то може через верх. А як через верх? Я драбини не бачу. Пригати високо я не вмію, звідси я не перепригну. Ну, тут наче як прохід має бути. З цього боку, можливо. Не знаю. Блін, ну от ця фігня от просто тут стоїть і все, і що ти зробиш? Це вниз. Це вниз я піду. Може тут... Не знаю. Не understand, блін. Не understand. Ладно, Астеріон. Будемо користуватися твоїми читерськими стіпностями. Я просто не знаю. Не завжди хочеться користуватися цією штукою, бо вона ж одноразова. Давай так. Одноразово і не дуже хочеться. Ух ти ж. Сила. Силуне. Силуна ідол, really? Are you in need of a paperweight? Shadow не понравилось, що ми підібрали штуку. Вот воно. Так, а ми все передивилися, все, що у нас є? Ну, ми її просто хіба що продати можемо. Фігася. Що за релігія така інтересна? Так, що в неї за рукавички? В неї рукавички... Блін, це непогано, бо... Оту сокеру, яку ми можемо призивати, вона буде дуже хорошо працювати під цими рукавичками. Блін. Ладно. Поки хай ті рукавиці будуть, вони хороші дуже. Ладно. Без штрафу. Хорошо. Ну що, топаємо далі. Я думаю, ми отут зараз зачистимо цю локацію. І далі підемо от сюди. Оце, дивіться, що тут є. Що тут за проходи, куди воно, що воно там. Так. Це що? Факел? Якийсь дуже дивного. Рюкзачок. Кілка. Прочисти. Так. Понятно. Let's have a look. Так, і все. Немає ніякого ящика. Нічого нема. Anything of use? Тут якісь продукти може. Нічого цікавого. Ладно, вертаємося тоді. Та-да, йдем. Ку-ку-ку-ку. І чую звуки дерева якогось, не знаю. Це воно? Вертаємося... Так, не поняв, Астеріон.
Сфига ты сраться. On my way. Остарево. Де ми? Ми тут. Гарно б халяву, да. Ага. At least things have stayed interesting. Best be on my way. Це Астаріон на підході. James, why? New considerations. Пішли, коротше, дивитися, що там за місцина, яку ми дивилися раніше. Я думаю, ми разок зараз захиляємося. О. Хіл. І підемо. Так. Я не знаю. Отут прохід, да? Отут теж є прохід. Можемо сюди зганяти спочатку, можемо зганяти в якусь хату, отут була. От тут, напевно. Ні, ні, ми тут були, почекай. Десь був же ж прохід, да, от сюди. Це схоже на нього. От, да. Тут щось є. Зараз підемо подивимося. Да, він, напевно, коли пригнув, то отряд роз'єднався, я не помітив. Так, ну. Already feeling better. May the darkness protect you. Дякую. Подивимося, що тут є. О, хорошо. Щось знайшли. А зараз ми підемо в хату, подивимося. Збережемося і підемося. Найс. Клик ворога. Подивимося, що тут є довкола. Може тут якийсь тупічок, щоб ми вже знали, да, похоже на це. Да, і прохід в якусь хатину. Ага, тут навіть темне прокляття працює. Вау. Тобто треба з факелочком піти. Ну давай попробуем. Тут навіть темне прокляття не це. Окей. Ну це все можна попродавати. Так, не дотянуться. Окей, значить тут просто, в принципі, не дотягнуться. Тоді я поміняю її назад, зброю цю легендарочку. Ну ми тут демедж будемо получати, я так розумію. Карлах. Що ми тут можемо знайти? Ми ж там відкрили, да, щось? Цей сундучок. Не дотягнуться, окей. Серйом. Серйом дотягнеться. Не дотягнеться, серйозно. Ну давай сюди. Підійдемо. Да, ми даємо, що тут получаємо жорсткий. Ну, хп у нас багато. Shouldn't have wished to live in more interesting times. Mm-hmm. Let's get on with it. О, срібло дорого коштує, так що. О, що тут є? А в нас вже є така, тільки інакшого кольору. Окей. Let's go. Time for a word.
Так, не дотянуться, а сюди дотянуться, да? Дотянеться, хорошо. Да, факел тут не працює. Це просто одна із тих місць. Ууу, легка броня якась. Це для ГГ непогано. Знаходиться в затемненні, получає плюс 3 к привіркам на скритість. Це головному герою дати можна. На 12. Но наскільки... Я не помню. 12-12. Ну воно краще, там плюс 3 щось. Ну я не можу зараз передіться. Зараз передіться не можу, да й не варто. Well, hello. Hello. Так. Ну все, напевно, більше тут нічого нема. Ну, кінець хода. А що з тим? Я не розумію. Надо виходити звідси. Я не знаю, що случилось. Ох, йой, надо виходити звідси нафиг просто. Я не понял, алло. Так, роз'єдналися бігом. Вийдеш? Хорошо. Стерео. Вийдем. Я її можу підняти? Зараз ми її піднімемо. Все? Мінус? Треба чуть ближче підійти, певно. Як же не круто. Ну, Shadow я не можу користуватися. Блін! Цель вне зоны видимости, окей. Давай. Да почему? В смысле отсутствует цель? Так, короче. Мене це трошки задостало. А ми не сохранились перед цим. Блін, а як? А почему воно не працює? Чого так по-тупому працює? Ох, який кошмар. Який кошмар. Так, це давай сюди. Це сюди. Що случилось? Чого в неї вдруг ХП піднялось? Я не знаю. Ох. Чому вона... Вона... Що з нею случилося? В смислі? Ні, це не смішно. Це якийсь бред. Я не можу її... Я її не можу возродити? Наше я трому... Ну, коротше, треба ходити по ходу і треба одного когось пустити, бо це треш. Бо це треш. Блін, це дофіга урона, просто дофіга. Тобто, якщо ми ходимо по ходам, ми ходимо там ще четверо, потім де окруження наносить там 4 демеджа. Я поняв. Но, я ж роблю все те саме. Получається, ні? Чи я роблю більше і більше демеджа, получається? Коротше, да, стало зомбаком і все, ніяк. Ну, я думаю, ми на сьогодні завершили зараз. Ми в лагері цьому закінчили і все.
Та-да. Блін, я не знаю, де ми збереглися, от в цьому суть. Це, напевно, ми збереглися після отого дерева. Я більше як впевнений, походу. Давайте, коротше, тут ми і завершимо на сьогодні, бо я вже, певно, підвтомився і хочу йти спати. А що я загружаю? На що я це загружаю? Ні, я вже хочу спати. Я вже фігню жму. Я вже жму фігню, треба йти спати. Ну, нічого страшного. Зато ми знаємо, як тепер працювати в тій зоні. Блін, якщо така фігня працює в тій зоні, я не знаю, що буде в тих баштах. Ну, типу, мені здається, буде дуже важко там ходити, якщо там така сама фігня. Ми ж те саме загрузили, да? Получається. Правда? Ми ж це загрузили. Чи ні? Так, я загружу це на всякий випадок і йдемо спати. Все, давайте тоді всім добраніч. Я вже все. Я вже хочу йти, певно, спати вже. Уморився. Тож, не знаю, коли наступний стрім, ну окей. Ми з призмою трошечки поганяли, прям хорошо вийшло. Все. Тоді всім до наступного стріму. Коли буде наступний стрім, я не знаю. Можливо, завтра. Тож все. Да. Всім добраніч. Вся інформація в телеграм-каналі. Ну, ви знаєте. Хто не знає, знайте. Заходьте на телеграм, там це просто канал для повідомлень. Типу, якщо я стрімлю. Там є ще один підканал під каналом. Ну, під канал. І там, де спілкування, де можете туди заходити, якщо не. Можете не заходити, а от і повідомлення про стрім. Я туди завжди перед стрімом, як запускаю, я сразу закидую на канал, щоб всі бачили. Все. Всім добраніч.